Доброго дня! Сьогодні в студії відкритого працює Наталія Гейман і в нашому прес-центрі сержанти, сержанти ЗСУ. Привітайтеся! Пасічник Станіслав, сержант ЗСУ, учасник антитерористичної операції. І Чабак Сергій, сержант ЗСУ. Вітаю вас зі святом. Сьогодні 18 листопада вся країна святкує і вітає сержантів Збройних сил України. Що це за свято? Я думаю, хлопці нам розкажуть самі, але було підписано воно наказом, указом президента Порошенка від 19 квітня 2019 року. І в цьому наказі говорилось про те, що всі сержанти ЗСУ 18 листопада мають святкувати. Тож, хлопці, розкажіть, хто такі сержанти і що ви сьогодні святкуєте? Такий новий праздник, звісно, ще він такий, не, як говориться, ще не приїлся. Ну, хто такі сержанти? Це головні помічники командуючого составу офіцерського. І без, як би, сержанта, ну, особовим складом керувати офіцеру дуже тяжело. Плюс бумаги на офіцерів, майно, озброєння. А сама служба, от, держится вот просто на сержанта, как она вот и должна быть. Следят за дисциплиной, следят за самим вооружением, как солдаты его обслуживают, сберегают. Плюс, опять же, майно, как солдат выглядит и как он вообще несет службу. Без сержанта сейчас, ну, бестолкового сержанта, ну, офицерам было вообще сложно. Тем более, они пришли вот в основном уже вот новое поколение офицеров молодых. И вот им будет очень тяжело без помощи вот уже проверенных, ослуживших, знающих коллектив сержанта. Ну, сержант, как можно сказать... Это опора армии. Так точно, так точно. Без них никак. Как стать сержантом? Ну, как минимум, надо закончить что-то больше, чем школу. Это образование. И, в принципе, ну, я служил в Днепр-1, и мы сдавали там психологические какие-то тесты, какие-то там стрельбы, то есть надо лучшие показатели, грубо говоря, выдавать. Сержант, как по мне, это, ну, не как по мне, как оно и есть, он всегда находится с личным составом солдат, он контролирует, допустим, выполнение наказа в офицере. Но, к примеру, на данный момент я учусь, да, там, в университете на военной кафедре для того, чтобы стать офицером. Я вот себе представляю службу, я приду в какую-то часть, которая мне незнакома абсолютно, ну, ни одного человека я там не знаю. И первый, к кому я обращусь, это сержанты. Ну, введи в курс дела, что, где, как, ну. Тобто сержант — це такий провідник у світ армії, правильно? Да. Це людина, без якої, напевно, не обійдеться жоден командир і жоден солдат. Ну, він вроді ще не офіцер, але за все відповідає, скажімо так. Сержант, скажіть мені, будь ласка, це посада чи це звання? Звання. І в чому різниця для тих, хто не знає? Ну, посади бувають різні. Допустим, сержант може бути там командиром бойової машини. И он там, командир, все ему подчиняется, он единственное там со своим вышестоящим руководством сообщается. Подчиненный его и не знает вообще, о чем речь, к примеру, будет идти, куда они поехали, чем они занимаются. Но это уже должность получается, командир боевой машины. Но это, опять же, я про себя говорю, это вот так у меня получилось. Дякую. А вы? Тоже командир боевой машины, так получилось, что да. У меня и техника, и особовый склад. Это тоже очень интересно, как вам сказать. Техника чуть-чуть старовасненькая. Вот не хотелось бы говорить на камеру, но за ней надо следить. И очень следить. Вот есть как бы экипаж, мимоход и наводчик. Но если командир не сможет не заменить ни мимохода, ни наводчика, то что-то за сержант такой. И то же самое он показывает, как бы, примеры всему особому складу. Вот смотрите, к чему надо стремиться. Расти как-то карьерно, помогать вот мехводу, машину, помогать наводчику, пушку. Ну, в пехоте сержант, ну, это очень тяжело, я хочу сказать. Ну, по-важно, да. Когда тебя уважает коллектив, когда ты, правда, пример, ну, приятно даже на службу выходить, как бы тяжело бы не было.
А як зробити сержанту так, щоб його поважав і колектив, і його підлеглі, і його керівництво, тобто ті, хто старше за званням? Як досягти цього? Просто от служить. От є таке от розгильдяйство, от лень очень, вона от мішає тут тебе от какого-то авторитета от добиться. Своїм от приміром от підтримуєш машину, людей. Опять же, вот еще вот есть такие психологические, что вот люди бывают, ну, если ты с ними находишь язык, поддержишь их трудную минуту, знают их вот семейное положение, моральное становище, там, ну, разным бывает в коллективе. Если ты его сдержишь, ну, добрым словом, делом, все будет отлично. И командование это будет бачить, и сами люди, ну, служба будет идти по накатанной. Выполнение наказов своих, получается, командиров, и каким образом, ну, опять же, в моем понимании, каким образом выполнение этих наказов, я вместе со своим личным составом принимаю участие вместе, и даже не просто вместе, там, в выполнении наказов, а там, первые, ну, надо, допустим, там, болты на гусеницах затянуть на траках, все, я полез, я это делаю, говорю, помогай ты, возьми это. Ну, тобто сержант – це і психолог, і рукаста людина, правильно? Тобто все, що пов'язано з армією і з керуванням своїм особовим складом, так? Це все сержант. Що після сержанту? Куди далі? Ну, в моєму от варіанті вийшло так, що я поступив на воєнну кафедру. Зараз у нас в країні в зв'язку з положенням цим АТО дуже багато воєнних кафедр. Предложили специальные условия обучения. Ну, у меня так получилось, я за полгода получил лейтенанта звание офицера. Тобто це вже офіцерське звання? Да. Ну, программа военной кафедры, она растягивается вообще у студентов на 2 года. Но у людей, которые уже служили и имеют там какой-то опыт, высшее образование у меня тоже, в принципе, было, за полгода получаешь другое образование. Дякую. Сергій, скажіть, будь ласка, чи всі сержанти мріють стати офіцерами? Большинство. Некоторые, правда, вот так вот, ну, взяли вот этот сержантский путь и по нему, вот, как говорите, что дали? Дали, да, выслуга роки, на другую посаду, вот, как бы старший, есть, тоже ланка есть младших сержантов, младший сержант. Ну, а далее, конечно, старший сержант, старшины, ну, как они уже отходят с натовским стандартом, еще не вели, ну, вот они, как бы, нововведение будет еще, ну, так вот новое, хотя за него еще говорили, еще в 2017 году собирались. Но вот только оно до нас вот доходит. И как бы это явление новое, вот, сержант, мастер-сержант. Это вот такие были вот прапора, прапорщики, да. Оно звучит, конечно, очень так эпично, прапорщик. Але ж, да, они уже себя выжили как таковые. Их сержанты могут заменить, уже и возраст такой подходит у хлопцев. Что неудивительно, если сержант вот будет 40 лет. Представляете, это как бы уже жизненный опыт, и армейский опыт. И вот прапоры потихоньку выдавливаются, и на их посады по материальным забеспечениям может уже заниматься вот высший сержантский состав. Как и по боевой подготовке, мастер-сержанты такие. Как вот, чем вот мне вот нравится нашего сержанта, что я, знаю, повторяюсь или нет, что вот именно многогранность их, что вооружение и технику, они вот, что не попадалось за время службы, они выучили досконально, так скажем. И подавайте примеры, и вести это все, обслуживать своим взрослым примером, очень даже как бы позитивно воспринимается личным составом. Ну и, конечно, уважение других офицеров. Смотришь, ну, такой хлопец, он нужен везде. И поставят его на посаду. Як получше, чи як так сказати. Дякую. Ну от ви якраз торкнулися теми про там старшого сержанта, сержанта, штаб-сержанта, правильно? Це під стандарти НАТО, правильно? Це був такий собі внесення до змін до закону про військову службу, виконання військової служби, який був внесений Верховною Радою. От розкажіть, що це за зміни і наскільки вони ефективні і наскільки вони потрібні? Чи можна було все ж таки по старінки, щоб були ті ж самі прапорщики, там, старші прапорщики і так далі? Ну, чесно, от, так от моя лична думка, що від цього вже треба вже було давно ще відказатися, тому що ну, така от, як раніше були, що
ни к чему хорошему не привело. Вот прямо 14-й год, что развал армии был на тех же прапорах, на тех же вот этих безответственных людях, сержантов. Вот оно к этому и привело, что волонтеры просто вот спасли нас тогда. Сейчас, да, сейчас развитие идет и неплохое, улучшилось питание, вещи, обмундирование. Ну, само вооружение как-никак модернизируется. И пора бы нам и прописать и статут уже. Есть же у нас и внутренний статут, и строевой. И вот эти вот новые вот звания, вот, которые вот мы сейчас обсуждаем, они еще как бы вот не прописаны вот этой нашей книге. Ну, это как бы наш закон, вот, статут. И вот он еще не обновлен, и как-то вот мы вот так вот ходим, что по слухам, новые какие-то директивы получаем, читаем, интересно, но а так еще как бы вот заверенной вот так вот книжки еще нету. Это. И как бы вот все права, что оно и правда дает, еще вот скажем. Тобто чітко конкретно нічого не прописано, і ви ще нічого не знаєте. Вообще не прописано, от зараз я обучаюсь по статуту прошлогодні. Ще коли були прапорщики і там. То есть преподаватели сами, они там где-то слышали, им там дали какую-то указівку, и вот они рассказывают, но нигде это на бумаге не написано. Як ви думаєте, як от такий тривалий процес затяжний, так, коли ви нічого не знаєте, ніби закон є, ніби зміни до закону є, але нікому нічого не відомо. Як ви вважаєте, чи це до чогось хорошого приведе, враховуючи, що в нашій країні зараз йде війна і ну, потрібно щось змінювати насправді? Як з цим бути? Чи можна просто брати все в свої руки і змінювати отут, прямо тут і зараз? Ну, в армії как бы, люди відповідальні, тим більше, що зараз немножко чистка пройшла за ці роки 2014 року. Я так думаю, навіть якщо ми изначально щось розуміти не будемо, то в течение там, пару місяців все устаканиться і пойде ровненько. Ну, ще от можу сказати, от стара от школа от була, от, правда, школа сержантів ще, от, і школа прапоров. Она как-то была как бы, ну, объединенной, но разные курсы. Сейчас принцип какой-то, ну, тот же. Сейчас учебки. Очень много учебных. Именно отдельно вот на технику, именно отдельно вот на материальное обеспечение, бухгалтерия, финансирование. Все это вот подразделы этим занимаются. Ну, вот та же самая вот обычная боевая, вот, чтобы стать вот, ну, на сержантскую пройти. Сейчас тоже вот около 3 месяцев, а то и больше. Пройти учебку. Ну, в этой учебке, учебном процессе подается материал. Вот, и психологичная подготовка, и физичная, ну и там другие какие предметы. Честно, я затрудняюсь их полный перелик назвать. Но мне кажется, если так все будет идти, ну, мы увидим наконец-то хорошую армию, да, с сержантами, да, профессиональную армию, сертификация, да, вот идет тут полнейшая. Как вот вы знаете, вот к нам вот часто приезжают вот на Яворов, вот, вот в отдельности американские инструктора, канадские, эстонцы очень много к нам приезжают. Ну, все это обмен опытом, и тоже вот сержантский склад как-то крепнет, это вот орбитал был, вот британцы приезжали, и вот со временем набирается вот определенный вот опыт и сертификация, то есть, ну, что ты уже и правда прошел тот курс, понимаешь, о чем там идет речь и как с этим вот в жизнь, вот в служебную, ну, вот это вот в права чувака. Ну, от якраз продовжуючи тему там європейської, да, практики і канадських наших друзів, зараз в армії звертання пане чи як? Пане полковнику, пане, да, сержанте, пане. Чи ще по старинки? Ну, пане, да. Пан. Ну, ще хтось у кого-то проскакує, там, товариш, ну, вже, да, вже відходить потихоньку українська мова заходить. Ну, з українською мовою, звісно, у нас біда. Чому? Ну, тому що, я говорю, все було упущено ще тоді. Українська мова наряду з русською була. И вот это вот шло, пока вот это мы переборем. Хотя, ну да, все, ну, не так же сложно. В законі ж про виконання військових обов'язків прописаний пункт про те, що мовою військовослужбовців є державна українська мова. Є, да, таке, ну, потихонечку, ще отак от, ну, чесно, не штрафую так конкретно от за це, от, за мовний бар'єр, ну, попередження зроблять.
щоб старався. Ну, розуміємо, що прям так по щелчку нічого не вийде. Державну мову її скоріняли як-то з нашого ЗСУ, і тому тяжело перейти от повністю. Если я, допустим, у меня в голове русский язык, то я думаю, как это слово, допустим, перевести на украинский язык. Вот легкий пример. У меня отец прапор, 13 лет прослужил, он родом из Западной Украины, но он общается чисто на русском языке. То есть его уже там в армии как-то переучили, он забыл все, что он в детстве учил. Вот так, тобто армія ще да. не тільки загартовує, а ще й перевчає мові. Ну і впроваджується якісь, щось робиться для того, щоб змінити ситуацію в армії. Можливо, вам вчителів там приводять, можливо, якісь проводяться бесіди? Ну, чисто на уровні от бесіди, що от йде заняття, воно на українському розписано повністю. От інструктаж, як, що. І от, ну... терміни, що вже прописані, проще прочитати, чим це вспоминати. І от, да, українська мова потихоньку так ходить, але все одно многі, хто є определенне кількість людей, перепитують, що воно означає. А теж вдвоєм, а хто що означає? У кого-то уровень мови повише, тут, звісно, допомагає швидко. А іноді буває, що да, вдвоєм. Наплічник, обичний, да, рюкзак, ну, а так... Вроді ж такі мелочі. Ну, але все одно, все одно не зовсім зрозуміло. Колеги, у вас є запитання? Тоді в мене наступне запитання. Скажіть мені, будь ласка, на війні дуже часто трапляється таке, що командиром є людина менша, да, за званням, нижче за званням, ніж там його підлеглі. Як справлятися з цим? Ну, я розумію, що війна це коли всі рівні, але ж має бути командир, і я розумію, що тому, хто старший за званням, дуже складно підкорюватися молодшому. То як це відбувається? Ну, тут в таких ось ситуаціях, ну, чесно, ну, ставлять хлопців таких, які вже перевірені, що да, він, ну, хоч і молодший сержант, або що, ну, що він точно справиться. Якщо колектив його одразу підтримає, ой, це буде дуже добре, і служба піде. Ну, якщо в будь-якому мужському колективі от є, ну, как бы, конфліктні такі ситуації, і от якщо вже цей конфлікт буде переростати, то я вище тебе позвоню, то нічим хорошим це не закінчиться в самому колективі, буде розпад. Так що, ну, обычно ставлять хлопця, який зможе, який, правда, ну, згартує колектив, що буде все вогнева підготовка, ну, буде на рівні, що не переживати за це. У вас були такі випадки? Да, у нас були такі. Конкретно, да, от випадок був, не знаю, інженер там Адові, от Кінзерський Валера, ну, младший сержант, правий сек, да, ну, він, ну, не трус такой. Его поставили еще в 17-м году, вот, взводным, дали ему взвод, три машины. Отлично, ну, справляется хлопец. Поначалу ж, да, были вот эти вот, что ты пришел, своих таких хватает. Ну, хлопец держался, показал, как надо, ну, нетрусливый. Фортификацию провел вообще на уровне 80-й левел, там, наверное. Умничка просто. И вот до сих пор еще младший сержант и до сих пор взводом керует и не пытается никого-то посидеть, а когда же еще мне звание дадут. И отлично так держит, вот мне очень нравится с ним служить. Вот Дніпро-1, так? Це ж поліція, правильно? Ну, в составі МВД на тот момент. Складі, да, в складі МВС. Чим відрізняється сержант МВС від сержанта ЗСУ? Ну, как там в МВС проще служить, ты действительно как не на службу, а как на работу ходишь туда. У тебя там какой-то свой определенный рабочий день, меньше коллектива, скажем так. Ну, это то, что касается там гражданской жизни, ну, находясь в мирное время, в мирном городе. Допустим, во время службы, то в принципе особо ничем не отличается. Я бы сказал, там попроще было, несмотря на то, что это МВД, там добровольцев, которые там пришли и не смогли нигде оформиться, их просто там не взяли по каким-то причинам, у кого-то была судимость, а кто-то там почки больные были, то в подразделении МВД их было намного больше неоформленных людей, чем в ЗСУ. Yes.
класно. Дякую вам дуже. І от я дивлюсь на ваш погон. Розкажіть, як виглядає погон сержанта і як відрізнити його від інших звань? Ну, так, да, буквально недавно чуть-чуть змінився. Ну, а так, можна сказати, нічим не змінилося. Да, що дві полоски – молодший сержант, три сержант, чотири – старший сержант. Єдине, що от помінялися немного прапори. От, якщо ви пам'ятаєте, то були у них такі маленькі зірочки, як би омлея, да. А ну ж зірочки вже відійшли, з'явились такі собі, як сказати, сніжинки у воєнних. Ну от замінили, щоб більше абревіатур, більше паличок понадавали, отут точно прапор. Тобто зірочки замінилися на сніжинки і на палички? Со сніжинками взагалі все, ну, як-то опять привикати треба, допустим. Одна сніжинка там лейтенант, одна сніжинка з полосочкою, вже все, майор. Вищий офіцерський состав. Тобто стало ще складніше, мені здається, чи... Ну, смотрите, погон, к примеру, піксельний, полосочки теж там цвіту, там хаки. Присматриваться треба, якщо ти чоловіка в лицо, допустим, не знаєш, треба підходити, так от в притиках, то ж ти там є, а якщо у чоловіка з зренням плохо. Ну, але все одно тоді військовому рядовому, звичайно, потрібно відразу дивитися на погон, а не в обличчя, тому що ну, обличчя не завжди запам'ятовується. Ну, тут, опять же, якщо ми беремо от край, ну, от крайні от АТО, ООС, операція, то там краще, звісно, погони взагалі познімати. І знаки. Чому? Ну, зараз, як би ви розумієте, що активної фази, як би такого зараз нема. І от. Прощелкать снайпера очень легко. Если ты ходишь с погонами светишь, то ты первая цель будешь. Ясно, что солдата особо ну, трогать. Ну, смотря какого еще солдата, да? Ну вот. Ну да. Ну а сержант офицеров это ж первая цель. Как ты что-то. Тобто ликвидувати командира? Да, да, голову, да. Тут любой снайпер такое не откажется, не удержится вообще. Отрубать голову сразу, это же какой, представляете, стресс будет и втрата вогневой силы. Тобто це відразу лучше дестабілізує. Да, снимайте, да, снимайте знаки различия, хлопцы, на передке. Берегите себя. Дякую. Ну і давайте от по такому питанню. Зарплата сержанта дозволяє пишатися цим званням? Чи хотілося б краще? То, звісно, хотілося б краще. Ну, честно, зарплата не маленькая. Я вам хочу честно сказать, приходите, служите на сержанта. Он 93-й всегда набирает. Будет и уважение, будет, но все равно маловато. Хочется побольше. Вот слышали, что Диевича Влада так быстро приняла бюджет на 2020 год. И вроде там неплохо заложила на армию, 5% ВВП. Ну, посмотрим, что он будет. Как по слухам же ходит же вот это вот порту PFM, радио наше, по слухам говорят, что даже солдат 20 будет получать. Вот это уже заявки на успех, что люди пойдут, ну, люди, будет и спрос за такие денежки, чтобы вы служили нормально, и не будет тогда проблем у вас ни у кого. Армия? На данный момент тоже не служу, поэтому я сказать по поводу зарплаты ничего не могу. Но по сравнению с тем, что было в 2013 году, это естественно уже очень хорошо. Да, в 2013, в 2014 люди за 4000 гривен получали зарплату. Первая моя 2020 была, это было на очередь. Тобто все ж таки щось змінюється, щось стає кращим і становище все ж таки військовослужбовців, воно змінюється, правильно? Ну, в кращу сторону. Не сильно, звісно, ну, да, да. Ну, в порівнянні. Ну, скажіть мені, будь ласка, таке свято нове. От тільки його підписали. Як будете святкувати? Пойду кофе з пироженами лопашити. На самоті? Ні, ну вдома є діти, жена, там можна тортик якийсь взяти. Ну, я з хлопців старих армійських багато, і от удивити їх, сьогодні день сержанта, не вдома, так, да. Ну давайте зустрітимося, да. Чайка поп'ємо з тортиком, відмітимо день сержанта. Скажіть мені, це якась особливість сержантів пити каву з тістечками? Ви от мені зараз обоє. Особливість – те, що багато згущенки треба. А звучанка ще не набридла. Да. Тима на любить. Чи все ж таки трохи? Вже ніяк. Тушонка, особливо консерви рибні, це
это уже переелось так, что звучонка. Нет, спасибо. Ну тоді можна звернутися до наших глядачів і всіх, хто вас знає, щоб на будь-яке свято, а особливо на День сержанта, сгущенку вам все ж таки не дарували. Я дякую вам, хлопці, за те, що ви до нас прийшли. Вітаю всіх сержантів з їх професійним святом. І носити форму – це дуже відповідально. Носити форму – це гідно. І я дуже прошу всіх, хто сьогодні буде святкувати День сержанта, пам'ятати про честь мундира, пам'ятати про те, що на вас дивляться діти, ваші рідні, і про те, що все ж таки за цією формою ховаються мужні, сильні і гарячі серця. Ефір відкритого продовжується. Не переключайте, ми зустрінемося з вами у наступному прес-центрі. Дякую.